Міністерство промполітики України, і воно передано на підставі збереження Кабміна 7 травня, передано для організації до антикорупційного бюро України. Те крило, це 5-й корпус, на 4-му поверсі будуть сидіти підрозділи детективів, 2-й поверх аналітики і інші там працівники. Тобто там фактично буде сидіти правоохоронний блок, який буде здійснювати розслідування, оперативне документування. Ці прольоти тут будуть сидіти фінансове управління, розвідувально-секретна частина, документообіг, і будуть класи для навчання, оскільки згідно законодавства у нас навчання підвищення кваліфікації відбувається не річне, ніж раз в 2 роки, детективів, заступників директора, директора. Тобто у нас буде створено за підтримки донорів декілька навчальних класів, де будуть постійно проходять тренінги. І там у цей блок, там де сидить судя, це заступник, а зверху актовий зал. Тобто, в принципі, таке от приміщення, воно, в принципі, площі достатньо для того, щоб комфортно розмістити всіх спеціального апарату антикорупційного бюро, і відповідно до безпеки А ви рахували, скільки треба коштів на ремонт? Ну, для мене пріоритет зараз – це ремонт приміщення для управління спеціальних операцій. Скільки там для того, щоб бійці могли тренуватися, необхідно організувати спортивні зали, там, тренажерні зали. Тобто, це. І що стосується там підрозділу детективів, там більш-менш нормальний ремонт, там люди з першої століття людей сядуть з комфортом. А подальше ми будемо... Приміщення готові? Приміщення? Готові, готові. З ремонтом є приміщення, приміщення для розміщення перших 100 детективів не є. Ну, зараз не буде.